В Миколаєві відбулися гарнізонні тактико-спеціальні навчання. МФК «Миколаїв» переміг одеський «Чорноморець». Доброго ранку, в ефірі новини на «Йому Миколаїв». В студії для вас працює Світлана Кльосова. Терористи захопили літак та погрожують вбити заручників. За такою легендою відбулись тактико-спеціальні навчання спецпризначенців Служби безпеки України на території авіаремонтного заводу в Кульбакіному. Оперативний штаб розгорнули в Кульбакінському будинку культури. Тут за зачиненими дверима відбувається нарада представників різних силових та цивільних відомств. Спецпризначенці Служби безпеки України розповідають, за якою легендою відбуваються навчання. Група терористів проникла на територію військового об'єкту, замінувала його, в тому числі склади з паливно-мастильними матеріалами, і мала вчинити резонансну диверсію на півдні країни. Однак вони були виявлені чатовими. Умовні терористи захопили пасажирський літак. З оперативного штабу віддали наказ групі «Альфа» штурмувати борт. Спецназ евакуює заручників. До літака під'їжджають лікарі та рятувальники. Група «Альфа» передає терористів бійцям Нацгвардії. Про результат операції та в чому була її особливість, розповів начальник управління Служби безпеки України в Миколаївській області Віталій Герсак. Я задоволений успішною операцією по звільненню заручників, проведення тренування антитерористичної операції спецпідрозділами А. І я хочу сказати, саме основне, що це вперше в Україні проводилась така спецоперація по звільненню заручників саме з літака. Це вперше було проведено саме в Миколаївській області. Були задіяні спецпідрозділи з різних регіонів, не тільки спецпідрозділу. Окрім співробітників Служби безпеки України, у плануванні операції взяли участь медики, представники міської та обласної влади, поліцейські, рятувальники. Від ДСНС залучалось 3 одиниці техніки, 15 чоловік особового складу, а також залучалась пожежна машина об'єкту. За легендою навчання Державною службою з надзвичайних ситуацій було організовано подачу пінних стволів для попередження можливих вибухів та лафетні стволи для захисту літака, а також підготовлено аварійно-рятувальне обладнання для проведення аварійно-рятувальних робіт. Точну кількість учасників звільнення заручників в Службі безпеки не розголошують. Не менше 3 сотень, повідомив начальник управління СБУ Віталій Герсак. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» продовжує боротьбу за Кубок України. Команда Сергія Шищенка у матчі 1/16 фіналу перемогла одеський «Чорноморець». Перші хвилини матчу суперники грали обережно. У середині першого тайму активізувалися господарі поля. Протягом 4 хвилин «Корабели» мали кілька нагод, аби відкрити рахунок. Подачу Ігоря Семенини ударом головою завершив Валерій Рогозинський. Голкіпер «Одесити» Дмитро Безотосний не дав себе переграти. Впорався капітан «Чорноморця» із ударом Сергія Кравченка після контратаки господарів. А добивання «Одесити» заблокували. Наприкінці тайму гостро відповіли моряки. Ліквідувавши загрозу біля власних воріт, гості здійснили швидку атаку по центру. Перед форвардом Володимиром Ковалем був тільки голкіпер «Корабелів» Денис Старченко, який і впорався з ударом суперника. До середини другого тайму моментів команди не створювали. На 71-й хвилині півзахисник Миколаєва Ігор Семенина пробивав з-за меж карного майданчика. Дмитро Безотосний знову відбив. А добивання Владислава Бугая вийшло неточним. На 76-й хвилині загрожував воротам господарів форвард моряків Василь Павлов, який вийшов на заміну. З його ударом впорався Денис Старченко. На 79-й хвилині півзахисник господарів 27-річний Сергій Панасенко забив м'яч, який вивів «Корабелів» у 1/8 фіналу змагань. В підсумку 1-0 перемога господарів. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Наступний випуск новин вже 8:00. До зустрічі за півгодини. А я прийду слово в студію нового дня ведучим Олені Клепі та Тетяні Макушеві. Тож не перемикайтесь.